Що ж, друзі, всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, як я продав 2 тонни меду за 400 тисяч гривень. Дивіться. По-перше, треба пам'ятати про те, що бджільництво – це ваш бізнес. Це перший дуже важливий пункт. Другий важливий пункт. Перед тим, як заводити бджіл і мріяти на цьому заробляти, вам потрібно розібратися, як ви ту продукцію будете реалізовувати. Це другий важливий пункт. Дуже важливий. Тому що, коли у вас буде стояти 10 бочок меду, і ви його будете здавати по 40 гривень за кілограм, м'яко кажучи, вам така історія не дуже сильно сподобається. І потрібно думати. Думати, як просувати свій товар в маси. Думати, яким чином ви можете припіднести до клієнта всю цю історію. Для того, щоб припіднести до клієнта ваш продукт, вам потрібно, перше, вивчити ринок, зробити більш-менш лояльну ціну. Не обов'язково це повинна низька бути ціна. Ця ціна повинна відповідати статусу вашого меду, тому що у вас може бути ексклюзивний, рідкісний мед. Наприклад, з манут, який буде коштувати більше, ніж 200 гривень кілограм. Або у вас буде мед якийсь, саме звичайний, з ріпаку. І то його можна реалізовувати більш ніж по 200 гривень за кілограм. Як вам така перспективка? Все на все треба подумати. Окей, я знаю, ти зараз кажеш, та я старий пасічник, воно мені вже не треба. А мед у нас в державі мало цінується, тому я, як вже буде, так вже буде. Не питання. Ти старий пасічник, дід. Я вас цим вітаю. У вас по-любому є внуки. Кажуть, що бджільництво – це сімейний бізнес. Оскільки це сімейний бізнес, вербуйте своїх внуків. Але вербуйте їх правильно. Приходьте і кажіть. Давайте тако. Я буду вашим постачальником, а ви будете продавцями, дистриб'юторами. І ви їх 20% за те, що ти реалізовуєш мій метод. Ясне діло, ви для них повинні трошки допомагати. Пограйте з вашими внуками, дітьми, маленький бізнес. І, можливо, завдяки тому, що ви з ними будете грати в бізнес, вони в майбутньому будуть набагато успішніші, і в них буде можливість нормально розвиватися. От і все. Наступний крок – це інтернет, панове. Це інтернет. Які б ви не були скептики в цих всіх питаннях, і там це дуже популярне таке, та той мед нікому не потрібен. Та, його все одно ніхто не їсть. Та, шоколад вже дорожче, ніж той мед. І так далі. А ще дуже популярний тезис. Бджоли тримати невигідно. Ага, розкажіть мені. Буду з вами спорити, що бджоли тримати це невигідно. Головне знати, як тримати. І що з ними робити. Тому що більшість, їм бракує реально знань. Так от, дуже важливий момент. Інтернет. На сьогоднішній день у нас є такі можливості продажів, що ви можете сидіти в самому забитому в світі селі, якщо там є доступ до інтернету, мінімальненький, навіть такий, що буде завантажувати вашу сторінку цілу хвилину. На сьогоднішній день це дуже добре. Ви все одно можете торгувати в інтернеті. Все, що вам потрібно, це ноутбук. Ноутбук і телефон. А можливо, просто телефон. Більш-менш нормальний смартфончик з якоюсь камерою, на яку можна зробити фото. Все, що вам для цього потрібно. І ви скажете, Дані, що ти розказуєш? Звісно, що я розказую, ви ж це вже не попробували. А треба попробувати. Якщо ви до цих пір вагаєтесь і думаєте, а що він там таке меле? Окей, дивіться, ззаді мене стоїть мед, для пасічників стоять, там дальше стіла жить для пасічників. А тут, бачите, не тільки мед. У нас тут є і інші продукти бджільництва, бачите? І саме різний мед у нас тут є. Я вам ще більше скажу. Похожий магазин у нас ще є в Києві. Як ви думаєте, ми щось трошки продаємо чи ні? Давайте не буду лукавити, але чуть-чуть продаємо. І все, що я для цього зробив, я почав. В першу чергу я почав. Да, я себе за це хвалю. Звісно, хвалю. Ви що? Я почав. Це дуже важливо. Це найважче було почати. Я переконаний, що в нашому магазині є майбутнє, тому що ми велика
майбутня компанія Bekeeper of Ukraine, яка вже на сьогоднішній день починає займати певні позиції, бісити конкурентів і робити щастя для наших споживачів. Бажаю і вам того самого. Ще б я хотів, щоб ти підписався на цей канал. Чому? Чому ти повинен на мене підписуватись? Та дуже просто. Будь-який канал Кубджільництва, який існує на просторах Ютуба, україномовний або російськомовний, ну той, який ти будеш більш-менш розуміти, він не розповідає такі речі. І саме головне питання, як продати 2 тонни меду на 400 тисяч гривень? Проста математика. 1 кілограм меду, 1 кілограм, що дорівнює, ну, 1 кілограм меду, це у нас 1 літра меду, це буде 1,4 кг. Якщо ми говоримо в літрах. Але ми будемо продавати в кілограмах. Тобто ми будемо продавати умовно там 0,8 літра. Да? І оця ціна буде коштувати 1 кілограм 200 гривень. Це є абсолютно недорого. Абсолютно недорого. Чому? Тому що ми прийдемо в будь-який супермаркет і ми побачимо ціну за мед 400 грам, наприклад, 300 гривень. Тобто кілограм буде дорівнювати, кілограм такого меду буде дорівнювати немало небагато 1000 гривень. А ми будемо продавати по 200 гривень за кілограм. Тобто перший пункт, ми зробили конкурентну ціну. Конкурентну ціну. Але мед ваший може бути дорожчий. Наприклад, у нас такі меди є. Наприклад, мед з коріандру. Ось тут він стоїть. Шик. Ось тут. І цей мед з коріандру, він ексклюзивний. Його дуже сильно мало. І в нас 400 грам такого меду коштує 250 гривень. Тобто ми продаємо 500 грам, точніше 800 грам меду за 500 гривень. Що відповідає? Непоганим таким доходам. Да? І люди купують. Вони будуть купувати. Чому вони будуть купувати? Тому що це мед з коріандру, ребят. Ви хочете попробувати мед з коріандру? Заказуйте. Якщо хочете попробувати мед з коріандру. Розумієте? Це доволі таки цікава історія. Цікава історія, тому що багато людей цього не розуміють. Ну, я не нарікаю на них, я просто питаюсь пояснити, що от є от інший світ, в якому ми теж живемо. Дуже важлива інформація. Будь ласка, не списуйте це все діло на війну. Не списуйте. Підіть ще раз. Підіть в будь-який супермаркет. Подивіться. 10 хвилин постійте біля каси. Подивіться, скільки людей несуть алкоголь і цигарки на касу. А то цигарки беруть зразу на касі. Ну, переважно там така практика. І якби це не самі корисні речі. І вони на них тратять величезні гроші. Ваша задача зробити так, щоб ті гроші, які вони несуть туди, несли до вас. І повірте, бодай за 10 хвилин того продажу, який роблять супермаркети на алкоголі або на цигарках, 10 хвилин. Вам треба 10 хвилин того трафіку перейняти собі в, ну, вашу організацію. Я не знаю, що у вас там таке. Значить, 200 гривень за 1 кілограм. Ідемо далі. Для того, щоб нам продати 2 тонни меду, нам їх треба перевезти теж кілограми. Це 2000 кілограм. І шляхом нехитрих математичних розрахунків ми дізнаємося, що нам потрібно 2000 клієнтів. 2000 клієнтів. Що таке 2000 клієнтів? Ну, наприклад, це 10% населення Шепетівки. Навіть не 10, а 5. Або це 0,1 населення Києва. 0,1 населення Києва. 0, ще раз, 1,1 населення Києва. Всього на все. Казалось би, ну що ж тут такого? 2000 людей. Це СМТ. Це одне СМТ, ну будь-яке СМТ, я не знаю. Якесь СМТ свій виберіть. Ну, місто Ярмолинці, наприклад. Місто Старокостянтині, вже відоме місто. Да, місто Шепетівка. Ну, це 1% населення того міста переважно. Ну, я Ярмолинці точно не знаю, ну хай там навіть 10% населення того міста. Так що ви не можете зробити так, щоб 10% населення міста купили ваше ім'я? 2000 клієнтів, всього-навсього. 2000. Окей, давайте по-другому будемо рахувати. У нас в рокові є 365 днів. 365 днів в рокові. Вам треба зробити так, щоб до вас за рік кожного дня приходило по 2,5 клієнта. Да? 2,5 клієнта. 2,5 клієнта в день.
Ну, ми ж не будемо обов'язково робити 2,5 в день і все. А ви ж можете розігнати якусь рекламу, зробити так, що у вас буде хоча б по 10 клієнтів в день, що для бізнесу є не колосальними коштами. А ще, ви напевно, що зразу задумаєтеся. Це ж треба, напевно, що податок платити. Ясін-красін, треба платити податок. Панове, податок – це не страшно. Податок у нас в державі на сьогоднішній день для ФОПів другої групи, для ФОПів другої групи, єдиного податку, буде складати 1440 гривень. 1440 гривень. Небагато це. Раз у місяць. Да, це можливо комусь неприємна цифра. Ну, коли ви будете продавати 2 тонни меду, із них будете продавати 400, заробляти 400 тисяч гривень, ви будете заробляти. Ну, схема. Ну, дійсно, ну, подумайте, ну, блін, ну, не кажіть зараз, ну, не думайте оцього, що ви зараз думаєте. Та що він там мав? Ну, не думайте цього, ну, перестаньте це думати. Ну, можливо це, можливо. Все, що для цього потрібно, це почати, знайти маркетингову стратегію і почати бомбити. Все, 3 пункти. Всього-навсього 3 пункти. Ну, хіба ви не можете цього зробити? Я місцями дивлюся на те, як пасічники бідкаються, що мед по 40 гривень там, чи по 50 гривень за кілограм, а вже є місця по 51. Мені соромно на них дивитися. Соромно. Ну що, ну, доросла людина, 35, 40, 45 років, не може вирішити цього питання, знайти 2000 клієнтів в рік? По 2,5 клієнта в день. Все. Ну, я не вірю, що ви скільки меду не продаєте. А ви ж продаєте стільки меду. Ну, якщо ви не можете в розрив продати 2 тонни меду за рік, панове, це не ваш бізнес. Вам сюди йти не потрібно. Тільки в цьому випадку. Якщо ви любите бджіл, поставте себе біля хати 10 вуликів, вам цього буде достатньо. Для вас буде мед, для ваших друзів і сусідів. Все. Ну, не потрібно лізти там, де потрібно вже дійсно розумітися в економіці, в маркетингу, в менеджменті. І потім для тих людей, які хочуть туди зайти, підсирати, ну я кажу так, як є, підсирати можливість заробляти і себе реалізувати. От і все. Якби ми нічого не продавали в ось цьому магазині, ну я вже давно закрив, а ми вже працюємо півтора року, майже вже скоро буде 2 роки. Доволі непогано, як на мене, ну, навіть якийсь результат є чи що. Ну, цікава історія. От і все, панове. Вам потрібно 2,5 клієнта в день, ціна 200 гривень кілограм, термін 1 рік. Дохід 400 тисяч. Так, це не чистий дохід. Це не чистий дохід. Це не чистий дохід. Це дохід, який у вас буде валовий, і ви за цей дохід зможете собі купувати баночки, робити рекламу, жити, працювати і так далі. Але є один такий факт. Якщо ви зможете продати доброго дня, мав щось підказати? Це, коротше, все натурально, понял. Це все натурально. Це все на основі продуктів бджільництва. Крема, бальзами, меди, мила, шампуньки, вкусняшки різного роду, подарункові набори. Я таку подивлюся, що можна купити таке. Можна купити в Beekeeper of Ukraine. Давайте я вам дам візитку, ви зможете зайти в наш інстаграм. Прошу. Інстаграм за назвою Beekeeper of Ukraine. Це бальзам для волосся. Сила Карпат, маска для волосся, якщо бути точним. Це концентрат, ви його розводите на 200 грам води, наносите на волосся і через 15 хвилин змиваєте. Як це, в смислі 200 грам води, це на яке кількість? Ви берете 200 грам теплої води, тут є пропорція просто вказана, там з цієї сторони рекомендується 2-3 чайні ложки, але його тут рекомендується розігрівати, я рекомендую вже свого досвіду, це берете на 200 грам теплої води, розбавляєте, наносите на волосся і зміцнює кореневу цибулину, безпосередньо зміцнює волосся і так далі. Ой. Да, у нас тут жіночки і тариться таким щастям. Тут в Києві, тому що це не один наш магазин.
А розкажіть, то, що цей пилок, для чого? Ну, від чого він? Для чого? Пилок, в першу чергу, це імуностимулятор. Я просто не помню. Це імуностимулятор. Угу. Пилок споживають для того, щоб підвищити імунітет. Імунітет. Це перший момент. Другий момент для того, щоб очистити кров і розширити, скажімо так, знизити артеріальний тиск, він розширяє дуже гарно судини і очищає кров. Але одна умова, його потрібно споживати, бодай хоча б днів 20. Це кожен день по... Кожного дня по чайній ложечці зранку. По чайній ложечці зранку і запити можна просто водичкою. Просто можна водичкою. Ви вибираєте, в нашому випадку, ви не берете те, що є, а ви вибираєте з оцих пилків, які є. Вони різні на смак. А оце що? Дивіться. Це ж різний пилок, чи що? Це різний пилок тут, а переважно в цей склад входить пилок з маку. Дуже смачний, приємний пилок. То це він теж? Да. Так. Просто відваження. 1 грам 1 гривня? Так. Що, будем Кристину пилок їсти? Кожен день. По чайній ложечці, так? Да, по чайній ложечці. Це 260 пачок? Зважимо, тут менше, тут зараз менше. О, а це у вас виходить свічки, да? Свічки, так. Свічки, кальціно. Залежно від виду свічки, від ваги свічки. Ну, ми всі свічки на вагу продаємо, тому просто дивитися, яка... На кожну свічку є вже фіксована ціна. Тобто, якщо ялинка, це буде там 60-50 гривень, не пам'ятаю. Якщо тризуб, це буде трошки дорожче, дешевше. Так, в даному випадку тут 240 грам. Що ви кажете? 240 грам там. 240 грам? 240 грам. 240 гривень. А карточка? Можна, приймає. можна. Добре. Навіть біткоїнами можете, якщо у вас є. Дивіться, наприклад, таке мило з корицею, козинім молоком і медом. Дуже файно, воно дуже класно очищає шкіру. Такий кусочок буде коштувати 150 гривень. Ну, це що за активне за все? Це інше мило. Теж мило, дивіться. Буваєте, нюхайте. Це інші склади. Тут зовсім інший склад мило. Зразу я не можу дихати. Ну тут піхта є просто. Є, наприклад, ще от такий для всієї сім'ї. Стінка, може будемо миватися ми? Чисто вмиватися, ми ж класно, правда? Для шкіри. Я не миюсь постійно вже. З моменту, як ми цей мазін відкрили. Ой, це ж така лікувальна. Ну це для чоловіків. Тут просто з... Да. Чимось дуже теж пахучим. Лаванда, евкаліпт, розмарин, базилік, чебрець. Мому чоловіку все одно чим митися. Я вже які хоч і бальзами, чи що-небудь то їм. Є ще приємні, але в нас тут їх переважно забирають. От для всієї сім'ї. З вівсяними пластівцями. Ну, понюхай, з вівсяними пластівцями, які їдять. Да? Да. Ну, а оце ви кажете з козиним молочком? З козиним молоком, мед і кориця. Ну, і мильна основа сама собі. Вони однакові теж? Так. Весь вага однакова. Вона всіх однакова вага. Коротше, це воно одне, ви кажете, 150, так? 150. Ну, ось дуже попаковані, тому... Мені отаке, якщо є. Так, іменно кругле хочете? Кругленьке. Або давайте, якщо є квадратне, ну, іменно таке з козінням. Воно іменно таке. Оце все з корицею, іменно таке. Точно? Якщо не принципово для вас, яка форма. Воно таке серед мене. Кругленьке гарне. Можу запакувати? Допакуйте мені. Давай. Я ти чисто нав бальзам для ополіскування рота. Мерковий шампунь. Ти що, з Карпат чи що? Так, да, у нас дуже велика кількість карпатської продукції. Саме компанія Мед Карпат нам постачає ці всі речі. Ти що, кізі? Так. Та в чому це? Якимось закритим? Ківі в меду, в акації. Власно буде десь комусь підеш подарунок на відео. Ну, ми збираємо тут подарункові набори. Дуже класно. А це ж заштамповується. Це для навощування рамок, це для бджільництва. Я думала, картошки. Так, пожібо, я... Візиточка хай буде. Ви можете так, сюди заходити до нас, там є набагато більше всяких няшок. Угу. Зараз термінал включаю. Прошу. Вам чек треба? Та ні. Все, дякую вам. Прошу, і вам гарного дня.
Ось так, панове, відбуваються продажі. Кілограм пилку можна продати за 1000 гривень. Дивно. Коротше, що я хотів сказати для вас цим відео? Я для вас хотів сказати цим відео, що продавати це можливо. І бджільництво як бізнес буде жити. В іншому випадку не буде жити, буде просто хобі у людей. Ну, підписуйся на мій канал The Keeper of Ukraine, панове, і будемо разом змінювати світ бджіл на краще. Ну, а ви будете від мене отримати величезну кількість лайфхаків, яким чином можна продавати. Наприклад, зареєструвати свою сторінку на Prom.ua або на Amazon. На Amazon, все, я цього не казав. Всім гарного дня!